Ескіз майбутнього барельєфу і саму роботу на замовлення авторів проєкту виконала скульпторка Наталя Макаєва. Жінка неодноразово зверталася до історичних джерел та радилася з фахівцями, аби відтворити всі історичні елементи максимально точно. По формі об'єкт схожий на золотий наколінник, яким користувалися колись кімерійці та скіфи. Має зображення з усіх чотирьох сторін. Я дуже хотіла відійти від стандартів, які є сьогодні. В основному у нас продовжується цей соцреалізм, дуже мало сучасної такої цікавої скульптури. З іншої сторони, я б запропонувала двох кімерійців, бо ідея була там зобразити казан, який теж знайшли тут. Він такий цікавий, кльопаний. З одного боку зображений дуб, він був в ті часи широко розповсюджений на цій території. А з іншого боку ми відобразили орнаменти, які були теж на знайдених фрагментах посуду. Створення скульптури тривало 2 місяці. Спочатку планували виконати її з каменю, але вирішили зробити з поліефірної смоли. Вона витриваліша до погодних явищ та міцніша, говорить скульпторка. Кімерійський вершник – це проєкт-переможець громадського бюджету 2020-2021 років, вартість якого склала 296 тисяч гривень. Авторкою є студентка історичного факультету Наталя Бурякова. Мені було дуже приємно, коли я бачу вже барельєф і розумію, що люди, які будуть йти до городища Дикий сад, вони будуть бачити нашу історію, наші витоки. Ми в бюджет вписалися за рахунок того, що у нас барельєф з інших матеріалів, нам вдалося зробити більше роботи, ми облаштували більше території, ніж планували раніше. Консультував при створенні ескізу та приймав вже готову роботу керівник археологічної експедиції «Дикий сад» Кирило Горбенко. Говорить, скульптура є зібранням історичних елементів, які віднайшли на території городища. Цей спис, наконечник спису, який зображений, це і булава, яку ми знайшли в дикому саду, це і псалії або наносники, це сережки. З іншої сторони барельєфа – бронзовий котел. Все це зберігається у нашому Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Саме формування вершника було формування цих всіх елементів, зародилося на території дикого саду і згодом розійшлося по території Південної України. Встановили барельєф на оглядовому майданчику 30 вересня. Наталя Макаєва говорить, залишилося вкрити роботу ґрунтовкою з ефектом мокрого каменю. Офіційне відкриття відбудеться у четвер, 7 жовтня о 13 годині, сказав Кирило Горбенко. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.